Здоровенькі були. «Будинок монстр» 2006 року – це анімаційний горор. Один з мультфільмів, який засів в моїх спогадах десь поряд з Карліною в країні кошмарів. Він ніби для дітей, але сам по собі дорослий, адже лякає не дешевими скримерами, а тривогою, атмосферою і темами, які в моменті стають дуже недитячими, якщо копнути глибше. Режисером стрічки виступив Гіл Кінан, а серед продюсерів Роберт Земекіс і Стівен Спілберг. Тож не дивно, що мульт виглядає як дивна, але досить відверта суміш казки, трилеру і чорного гумору. У центрі історії троє підлітків, які починають підозрювати, що страшний будинок їхнього похмурого сусіда Неберкрякера живий. Не типу страшний, а буквально дихає, ковтає людей і не дуже радий гостям. Головний герой, хлопець на ім'я Діджей, першим розуміє, цей дім справжній монстр, і якщо нічого не зробити, він почне жерти всіх підряд. А сам старий власник будинку не просто буркотун, а трагічний персонаж із важким минулим, який стало серцем усієї історії. Каст озвучки тут шикарний: Мітчел Мусо, Сем Лернер, Спенсер Лок, а також Стів Бушемі. Крім того, мультфільм виконаний у стилі motion capture, через що персонажі виглядають трохи рубаними та дискомфортними, але саме це додає того унікального відчуття під час перегляду. Бюджет стрічки склав аж $75 мільйонів, а в прокаті вона зібрала близько 140 мільйонів. Рейтинг на Rotten Tomatoes 75%, а IMDb 6,6 з 10. «Будинок монстр» в хорор-амплуа підіймає серйозні теми про страх, дорослішання, самотність і те, як травми можуть буквально перетворитися на чудовисько. Дуже нестандартна, атмосферна стрічка, яку я зараз перекажу. Це перший переказ мульта на каналі, але він чудово впишеться. До того ж, я згадав про нього в попередньому переказі і отримав хороший фідбек на цей. Тому беріть щось смачненьке, дякую спонсорам, що мають ранній доступ до відео, і підпишіться, будь ласка, якщо тут вперше. Приємного. Лише подивіться на цей вайб. З Новим роком вас. Ну, але під ковдрою ось так скакаво і зараз файно, правда? Ганяє по цій красі мале дівчисько на веліку. Та добра невинна душа. З усім навколо вітається, відсутністю зубів світить і влітає на чийсь газон. А на газоні тому ось ця хата. А з хати тої виходить дідо. І як давай на малу волати. Хочеш, щоб тебе жерли? Так забирайся звідси! Ще й лисопед поломив, гад старий. Цю ситуацію зафіксував хлоп з будинку навпроти у свій телескоп. Ім'я у нього ніби прикол – Діджей. Його кличуть батьки, а він, значить, за дідом давно спостерігає, бо той дітей кошмарить не вперше. На дворі він про це батькам розповів, але мати на нього пальцем помахала, мов капець розваги в малого, за дідом стежити. Ще й голос ламається. Статеве дозрівання, кажуть, татко тому радий. Коротше, батьки кудись їдуть, а малий лишається шпигувати. Татко дурня клеїть, мов теж за дівками підглядав, але куди їм до його матусі, а за ними теж дивилися. Мамця каже, що скоро прийде Елізабет, а тато тим часом когось збив. Це Опецьок, і вони реально його так назвали. І в масці ніц він не бачив. Татко ще поламався казати, що любить сина, тож мама взяла ініціативу, і, як то кажуть, предки нарешті звалили. Діджей – уособлення мізантропії, а Опецьок радий, що скоро Хеллоуін і будуть вони цукерками обжиратися. Питає, який костюм той обрав, але ніякого, не хоче він же брачити більше, хоч 6 років традиції не порушували. Виріс. От в мене теж так було. Я ще в стрілянки хочу грати, а друг вже все, виріс. Опецьок дістав носа з мозку і стало зрозуміло, що м'яч вже на страшному газоні. Так близько і так далеко. Ну все, оскільки він у Неберкрякера на газоні, рахуй нема вже. І те, що діджей вже виріс, не допоможе. Стриг газон і 26 разів випрошував у мами по $1 за той м'яч. Подумавши, що сусід спить, Ді все ж наважується врятувати ситуацію, але старий підступно атакує. Той з переліку поганий газон і пропало все. Опецьок репетує, дідо злий як сатана і схоже на те, що нервувати в такому віці йому не можна. Закляк. З димаря пішов дим, а коли діда забрала швидка, сама трава ніби не відпускала. Діджей же приникав ключ, що випав. Мультик для дітей, казали вони. Тим часом приїхала Елізабет, вона буде нянькою, і та вдає, що мов ціла програма є, але коли дізнається, що батьки вже спетляли, всі умови до 9-ї бути вдома. Тепер вона зі і ніякою мамцею чи подружкою не буде. Але і Ді не маленький, вона йому давно не потрібна. На це вона показово розбиває вазон і, маючи репутацію, зрозуміло, кому повірять. Тож іди собі, та й давай денсити, скінхедка. Діджею ж свербить, але він вікно закрив і спати ліг. Та наснилося йому щось страшне. Добре, що кріль на базі. Хтось дзвонить, а в слухавці якісь звуки стрьомні. Він перенабрав, а дзвінок вгадайте звідки? Еге ж, з халупи навпроти. Завалюється якийсь скелет, кликуха така, він рок-зірка. Ді розповідає, що розбудив дзвінок. Набирає, але дзвінок сусіду. Знайшов чим зайнятися в годину ночі. Ді пояснює, що це ж Неберкрякер, а він помер. Дзвінок з потойбіччя.
потойбіччя. Ті з того погнали, скелет надавав по мордасам кролю, Зі те зацінила, булять ні за хрін. Ді все ж у вікно подивив, та не даремно, бо там якась постать. Набрав Опецька, який теж не спить, бо тато в аптеці, а мама в кіно з персональним тренером. Дитячий мульт, казали вони. Назначають зустріч, і по дорозі з будинку Ді підслуховує, що Зі стрьомний теж цей стариган. Скелет розповідає, що в 10 років був у нього повітряний змій, і впав він якось на тому газоні. Але то не головне. Почув він, що старий з будинком розмовляє і навіть цілує. То не дивно, знаючи, що він з дружиною зробив. Зжер. Дурнею мається, здається. За такі приколи Зі проганяє його на вулицю. Він пива випив та пляшкою кинув, ще й газон топче, сміливий баран. На це будинок йому змія показав, на якого той легко забайтився і пощез. Тим часом Ді добрів на місце зустрічі, де його налякав Опецьок сигналкою. Ді каже, що сусід воскрес і тепер полює на нього. Але Опецьок впевнений, що це параноя через те, що Ді його замочив. Мов, розслабся і все буде окей. До того ж Хеллоуін. Все ж прийшли до будинку пересвідчитися в привидах, але Опецьок вигаданої загрози не боїться. Зараз, каже, подзвоню в двері, побачиш, що там пусто, і до нас диваків нарешті будуть сідати в їдальні. А пляшку то захряцало. Але то не помітили. Пузань ще покосплеїв старого наостанок, подзвонив, а будинок взяв та й ожив. І давай Опецька ловити. Таке й присниться. Настав ранок, і Зі, яка вже тут як вдома, хтось будить. Це ось ця дівчинка, яку вона ігнорує. Але та не здається. Каже, що ввечері, мов 55% будинків закидають сміттям, якщо не даватимуть цукерок. Тож купіть мої, я з якоїсь там школи. Зі взагалі школу навіть не закінчила. Та й будинок це не її. Ну тоді до справи, каже Руда. Може батьки лишили якісь $40 на непередбачувані витрати. Тож го поділимо. 60/40 плюс льодяники. Діти, квіти життя. Шкода, що вона 25 Coffee Roasters не запропонувала, бо це мій особистий фаворит серед кави. Понад 10 років ми отримуємо найсвіжіші зерна від справжніх професіоналів своєї справи. Асортимент складається з більше ніж 50 сортів із 20 різних країн, тож обрати точно буде з чого. А оскільки зараз різдвяні та новорічні свята, на сайті можна знайти спеціальні пропозиції, серед яких і ті, що чудово підійдуть на подарунок. По секрету скажу, це ще й вигідніше. А з моїм промокодом Дімиченко на мінус 15% і безкоштовною доставкою від 350 гривень взагалі знахідка. В разі чого підібрати найкращу каву, чи то для себе, чи на подарунок, допоможуть персональні менеджери. А ще на сайті є онлайн-підбір під ваші вподобання. Тож, як завжди, особистий рекомендаціон. Доповнюйте свята затишною кавою 25 Coffee Roasters. Посилання в описі. Хлопці ж тупо ніч не спали, чергували. Їх чергування ледь не накрилося через зім, але пронесло. Розповідають про те, що їх ледь будинок не жер, і що так чергували, навіть в туалет не ходили. Зіна те, звісно, рукою махнула і питається за скелета. Десь вийшов та й з кінцями. Хлопці згадують пляшку на газоні і кажуть, що швидше за все той вже перетравлюється. Зі ж думає, що він пішов до іншої. Кидає шоколадку сніданок і йде. Опецьок помічає ту руденьку і вже оком приклався. От тільки вона не шарить за будинок. Тож, друзяки, давай рятувати. Але дівчина лише зневажливо посміхнулася. Та будинок відразу дав про себе знати. Влаштував американські гірки. Та все ж хлопці в останній момент рятують дівчину, а коли вийшла Зі, будинок сходу дав задню. Вийшла вона, бо тато шукає Опецька. Зі набридло слухати про той будинок. Вже йде розбиратися сама. Але Ді скидає все на статеве дозрівання і Зі їде шукати скелета. А Руда вимагає пояснень. Дивіться, яка деталь. Опецьок вже договорив з татком, але коли ті зайшли, вдав, що далі говорить. Дитячий мульт, казали вони. Він мило розмовляв з татком, але перед дівкою... Тату, не пхай носа в мої справи. Ти пивця приніс? Це Дженіт, і вона староста в крутій школі. Опецьок збирався туди, але передумав, каже. Тільки ж це школа для дівчаток, він дуже старався, але в нього не виходило. Дівчина хоче подзвонити мамі, хоча дорослі не здатні таке осягнути. І помічає пляшки з піпі, на які Опецьок так дивується, типу, невже Ді пісіє в пляшки? Наодинці бойси починають мірятися яйками, бо обом дівка подобається. Мама їй до слова не повірила. Каже, що з такими зазвичай не спілкується, але раз така ситуація, як раптом на газон забіг песель. І тільки пустив носа за вітром, будинок його схавав, тож call 911. На дворі обговорюють, що на Хеллоуін буде біда. І хоч лише йолоп підійде до цього будинку, кого це зупинить? Приїхали копи і жарти тут топ, звісно. Сподіваюся, це не жарт. У мене ведмідь тільки виходив із барлоги. Це прошарений і новенький коп. Діти розповідають, що будинок жере людей і собак, на що чорнявий б'є паніку, а от білий все зам'яти хоче. Надивилися жахів і дуріють, мов. Хлопи ще щось понамагалися зобразити, але Дженіт розуміє, що справа гибла. Тож Ді йде на ризикові міри. Давай стрибати по газону. Але, звісно, будинок не дурак. Виглядає як хуліганство, тож ідіть собі. Лишився лише варіант звернутися до експерта. Це якийсь ігроман, від якого чуваки фанатіють. І в нього ігровий екстаз. Оскільки останній був 4 дні, чекати немає сенсу. Діти розповідають про зачарований дім, і той говорить, що чув, як будинки стають притулком людських душ, ніби одне ціле.
Domus Mactibilius на латині. Вбити можна, знищивши серце. Але ж в будинка нема серця. Після експерт загадково відчалює на якусь зустріч. Компанія не знає, як шукати те серце, але відтоді, як помер Неберкрякер, з труби валить дим. Значить, пічка і є серце. А план наступний – згодувати опудало зі снодійним, що Опецьок візьме у батька в аптеці будинку. Той засне і все. Опецьок проти так тупо помирати, але оскільки Дженіс план до вподоби, let's go. Привіз він все снодійне, а Ді з Дженіс підготували ляльку. Ну і починається. Вдаючи сміттєві баки, вони приперли опудало на позицію. Дженіс бахнула по дзвінку і пилосос поїхав на смерть. І от тільки наживка мала проковтнутись, приїхали копи і все зіпсували. Ну бо виглядає все це як вандалізм. Білий коп якогось дідька проявляє ініціативу і давай перевіряти, в чому справа. Знайшов опудалі снодійне та й напився з цікавості. Та малих все одно в'яжуть потихеньку суперкопи, яким би суперзаплатню. Як раптом чорнявий чує рик, і як ті спецагенти на мінімалках ідуть ще раз перевірити. Закінчуються ці походеньки, звісно, плачевно. Худого чіпляє дерево, а білий тільки хотів по допомогу бігти, та теж не добіг. З'їла їх хата з кінцями. Малі ж лишилися зачинені в тачці, але дерево ще та войовнича верба. Запхала їх разом з машиною прямо в пащеку. Діти змогли врятуватися, але не до кінця, а будинок спокійно собі повернув форму. Лишившись живими, вони дійшли висновку, що будинок їх не помітив, подумав, що ті в машині. Тож єдиний вихід – загасити вогонь. Опецьок за інші варіки, але їх немає. Тож ідуть досліджувати халабуду. З цікавого всередині вибухівка і бінокль, ніби щоб стежити. А ще фотки, де той дідо з жінкою. Ходять чутки, що він дійсно її підгодував і з'їв. Ще цей дід був в загоні підривників. Опецьок на переляках давай стріляти в якусь штуку, що виявилося отим язичком на піднебенні в організмі хати. Тож відбувається детект порушників. Діджей першим пішов далі і на обережності провалився кудись. За ним і решта. Як виявилося, потрапили вони в загашник Неберкрякера з усіма іграшками. Там є якась клітка з назвою Констанція, а на ній замок, від якого ж в дії є ключ. Всередині лежить зацементована жінка старого. Діти думають, що він її і вбив. Але для чого тоді така усипальниця? Ді знову не дивиться під ноги і якимось чином ламає саркофаг Констанції. Будинок оживає. Тікаємо! Коли все заспокоїлося, Опецьок знову байтиться на свій м'яч і потрапляє в пастку, а за ним відправляється і Дженіс. Загалом там і ділять не гайки, але все ж всі вони знову сходяться на пащі, в яку згодом і потрапляють. Але дівчина дразнить язичок і будинок їх випльовує. А пахне як? Опецьок починає бикувати, мов краще піду сендвіч зажиру, не я вбивав Неберкрякера. Але це сталося через його м'яч. Дівчина їх гасить. Тож Ді вже йде додому, по сторонам не дивиться. Добре, що то швидка, а може й ні, бо з неї вийшов дідо і каже, що це він мав помирати. І що часу мало, бо сьогодні Хеллоуін. Вітається з коханою, вона з ним, і тут Ді видає, що знає за Констанцію. Він був у будинку і зрозумів, що Неберкрякер не вбивав. Виявляється, він її насправді шалено кохав. Ті 300 кілограмів, над якими всі сміялися. Вона була як розвага в цирку. І от молодий Неберкрякер забирає її, купує ділянку і будує там будинок. Де вже тоді вона всіх проганяла, як от на Хеллоуін, бо діти її злили. А от Неберкрякер нічого проти не мав. Та діти паскудники її давай булити. Вона їх у відповідь спотикається і падає в підвал, заливаючи сама себе бетоном. Дім він таки добудував. Констанція померла, але лишилася з ним. І щороку тієї ночі він мусив проганяти дітей, бо вона нікого б не пожаліла. Тож виходить, дідо таким чином їх захищав. І дідо каже, що тепер настав їх час. Відпустіть її. Але ж тоді дідо залишиться сам, хоча діджей дає зрозуміти, що це не так. Будинку це не подобається, і він стає, як то в наш час модно казати, автономним. Компашка давай тікати. Опецьок-дурак намагається затримати будинок, зачинивши хвірточку. По дорозі дідо вже втомився і мов він в безпеці, а ви біжіть. Добігають до тої будови, де раніше збиралися, і раптом в будинок прилітає цеглина від Неберкрякера, який наказує не ображати дітей. Будинок гальмує, дідо його чи її гладить і дає зрозуміти, що любить, навіть незважаючи на ковтання людей. Обидва знали, що це колись станеться, і настав час виправити це. Тож дідо підпалює динаміт, бо так буде краще. Але жіночка жити хоче будь-що. Вриваються дітлахи на бульдозері, і поки луплять будинок, Неберкрякер передає динаміт діджею, щоб той допоміг завершити почати. Їх доля розкидає, але лишився Опецьок, якому треба заманити дім під кран, що він згорем пополам і робить.
Але радіти довго не довелося. Будинок еволюціонував, як в тому резиденті, тож Опецьок підводить його до крану, на який вилізла решта, щоб все ж закинути той динаміт в димар. Там насправді все не по плану, але поцілунок Рудої вселяє впевненість в малого Ді, і він готовий помирати тепер, хоча вона якогось хріна за ним полізла. Бідний Опецьок тупо цап відбувайло. Ді ще й зривається, але то все одно отримує динаміт і мітко потрапляє в димар. Розумію мультик, але то який епік. Після вибуху вони чують голоси. Це Констанція востаннє станцювала з неберкрякером, від чого Дідо в сльози. Але він каже, що це терпіли 45 років, і от вони нарешті вільні. Дідо дякує і радіє свободі. А пізніше на місці будинку купа дітей по цукерки прийшла. Соняшникиня питає, де будинок. Ну, він став монстром і вони його підірвали. Зате ось велик є. По Дженіс приїхала мама, але вони ще зустрінуться. Дідо віддає м'яч Опецьку і востаннє жартує, що геть з мого газону. Але ж, Дідо без будинку лишився, шкода якось. Батьки Ді повернулися теж, дупля не відбиваючи, що сталося. Геловін вони тепер точно переросли. Але ж відпочинок потрібен і дорослим, і вони біжать по цукерки. Ну і про скелета теж не забули. Тіп живий. Все окей. Що ж, ось такий мульт вийшов на екрани у 2006 році, і не знаю, як вам, от прям цікаво почитати фідбек, але мені він супер атмосферний, приємна мальовка, персонажі цікаві, класна хімія, оригінальна озвучка відпад, дуже глибокі теми підняті, які загалом просто зрозуміти. Він ніби страшний, але водночас просто дуже вайбовий. І боже, невже в 2006 році хтось міг витратити на мульт 75 мільйонів доларів? Виявляється, могли. Всіх з прийдешнім новим роком, або вже з новим, якщо дивитеся це в 2026-му, дякую, що були зі мною, окремо всім, хто донатив напряму або через спонсорство. Завдяки вам вийшло набагато більше переказів, ніж могло бути. Приходьте на стрім, якщо це ще актуально, посилання на заплановану трансляцію в описі, і скоро почуємося. Давай, з тобою підемо інспектувати цукерки. Ала, ходімо. Не поспішай, скелете. Часи змінюються.